Трейсі, хто наш пацієнт? Лікарю, пацієнт у важкому стані, нестабільний. Він 18-річний потерпілий в ДТП. Гонщик. Його пульс 120. Артеріальний тиск 90/40. У нього складний перелом лівої стегнової кістки. Встановлена шина. Він знаходиться на щитку і підключений до кисневого апарату. Сатурація від 88 до 93%, стан за шкалою Глазго дуже важкий. Мінімально реагує. Отримав кисень. 1 внутрішньовенний доступ. 1 доступ у праву кубітальну вену. Цей хлопець поранений. У нього проблеми з диханням, він у шоковому стані. Нам потрібно зробити все дуже швидко, коли його доставлять. Треба підготувати необхідне обладнання та матеріали для інтубації дихальних шляхів. Все готово. Так, все підготували. Бесі, у нього дійсно 1 внутрішньовенний доступ. Отже, коли він приїде, я б хотів, щоб ви встановили другий катетер із іншого боку, де його немає. Давайте зробимо аналіз крові. Домовтеся про те, щоб лабораторія і рентген прийшли нам на допомогу. Коли потерпілого доставлять, я огляну його дихальні шляхи. Трейсі, ти можеш встановити монітор, виміряти його артеріальний тиск і повідомити мені його життєві показники. Гадаю, інше, про що ми повинні подумати, це те, що у цього хлопця чимала кровотеча. Давайте повідомимо банк крові та підготуємось до екстреного переливання крові. Пацієнт нестабільний, він не може залишатися тут. Коли ми з'ясуємо, що відбувається, потрібно зателефонувати в травмпункт і домовитися про його транспортування. Добре. Так, звісно. Немає питань. Отже, давайте виконаємо це все. Це Гаррі. Йому 18 років. Він не був пристебнутий ременем безпеки і врізався в дерево. У нього травма голови та відкритий перелом стегнової кістки з незначною кровотечею. Зіткнення автомобіля. Так. Чи знадобився час, щоб його вивезти з місця ДТП? Так, його арештували. Він затриманий. Дивимося. Очевидно, що у нього травма голови та перелом. Це все, що ми бачимо наразі. Також можу сказати, що у нього артеріальний тиск 90/40, пульс на моніторі показує 120 ударів в хвилину, частота дихання близько 12, і він не реагує. І це все? Так. Гаразд. Дякую. У цього хлопця багато травм, тож давайте працювати системно. Почнемо з основ. Отже, Трейсі, поки я оцінюю його дихальні шляхи, потрібно виміряти йому артеріальний тиск. Бесі, підійди, будь ласка, з цього боку. Здається, він дихає 20 разів на хвилину. Сер, ви можете відкрити очі, сер. Як вас звати? На даний момент він не відповідає. У нього очевидна травма обличчя, і схоже, що він не дуже добре дихає, у нього підвищена температура. Треба його інтубувати. Я хочу, щоб ви дотримувалися заходів безпеки стосовно шийного відділу хребта. Я зніму комір із шийного відділу хребта і встановлю ротоглотковий повітровід. Подивимося, чи стане йому краще. Тепер встановіть повітровід. Давайте загорнемо його. Його потрібно буде інтубувати. У нас є готові прилади для інтубації. Все готово і прямо за вами. Колеги, можете загорнути. Зрозумів. Ви можете відійти. Я огляну тут. Тут є трохи крові. Я зараз її аспірую. Отже, аспірація, добре. Чудово. Гаразд, дозволь мені просто поглянути сюди. Дайте мені знати, якщо вам це потрібно. Тут потрібно натиснути. Дякую. Ми дивимось. Гаразд, трубка проходить, як очікувалося. Чудово. Хороша зміна кольору. Так, задовільна зміна забарвлення. Давайте підключимо його до апарату штучної вентиляції легень і одягнемо захисний шийний комірець. Дай мені провести аускультацію його легень. Бесі, я чую там хрипи. Трохи натисніть. Потрібен респіратор і апарат штучної вентиляції легень. У нього задовільне дихання з обох сторін. Є синці на грудях зліва. Як його дихальні шляхи, ми його інтубували. Пульс у нього становить 96. Які життєві показники? Частота серцевих скорочень 115, тиск 90/40. Добре, він у шоці. Ми подбали про дихальні шляхи та дихання. У нього кровотеча, тож в нього кровоточить тут. Будь ласка, чи можете ви нам допомогти? Інфузію якого розчину ми застосуємо?
Почнемо з другого великого внутрішньовенного введення фізіологічного розчину. Розпочинайте. Ви продовжуйте фіксацію. Почніть другу крапельницю тут, Трейсі. Думаю, цьому хлопцю знадобиться кров. Давайте подзвонимо в банк крови і отримаємо протокол гемотрансфузії. Гаразд, ми зупинили там кровотечу. Дай мені пропальпувати його пульс. Тракційна шина встановлена правильно і у нього хороший пульс, навіть на фоні незначної кровотечі. Виглядає як відкритий перелом стегнової кістки. Явної кровотечі на грудях немає. Живіт хворого м'який. Його таз нестабільний. Там визначається перелом, тому може бути значна кровотеча. Йому потрібна кров. Нам необхідно отримати для нього кілька препаратів крові. Оглянемо пацієнта. Чи зупиняється кровотеча, коли ви застосовуєте компресію? Так, зупиняється. Можете його роздягнути. Зніміть з нього решту одягу. Коли ми роздягнемо його, накрийте його теплими ковдрами, щоб уникнути переохолодження. Зробимо експертизу на інвалідність. Сер, ви можете відкрити очі. Він відкриває очі. Це 2. Він не говорить. Це 1. Чи реагує він на больовий подразник? Гаразд, це 4. У нього серйозна травма голови. Треба проконсультувати його у нейрохірурга. Тим часом давайте наситимо його киснем. Який у нього тиск зараз? До 105. Частота серцевих скорочень знижується до 100 ударів на хвилину. А тепер потрібно завернути простирадлом його таз. Можеш взяти простирадло, Віл. А тепер нам потрібно загорнути його таз і повернути його. Отже, ми підключили його до апарату штучної вентиляції легень. Гаразд, треба порахувати. Відраховуєте на 3. Готуйся, я рахую. 1, 2 і 3. Дозволь мені дістати щит з-під його спини. Я збираюся оглянути його хребет, щоб переконатися у відсутності зміщень. Порушень цілісності хребта немає. Мені потрібен вазелин для ректального дослідження. Давайте подивимось. Гаразд, у нього нормальний ректальний тонус. І поки я тримаю його тут, збоку, давайте встановимо рентгенівські пластини, щоб зробити рентген грудної клітки та малого таза. Тепер давайте перевернемо його. Ви готові? І 1, і 2, і 3. Чи можемо ми викликати рентген? Будь ласка. Нам потрібні знімки грудної клітки і тазу. Гаразд, давайте переоцінимо те, що ми зробили до цього моменту. Ми контролюємо його дихальні шляхи. Ми оцінили його дихання, у нього хороші легеневі тони. У нього зламаний таз і була кровотеча, яку вдалося зупинити. У нього хороший пульс. Через травму голови є незначна кровотеча. Нам потрібно перевести його в наш травмпункт. Отже, давайте подивимося ці рентгенівські знімки. Встановіть повитровид у зв'язку з травмою голови, і я хочу, щоб ви встановили сечовий катетер. Ми ще раз оглянемо пацієнта. Які його життєві показники? Артеріальний тиск 110/64, пульс 97. А скільки рідини ми вели? 2 одиниці. Так. 2 крапельниці. Отже, схоже, ми його трохи стабілізували. Ми зафіксували його таз простирадлом. Ми збираємося відправити його до травмпункту. Бесі, чи не могла б ти зателефонувати до травмпункту? Мені потрібно з ними поговорити. Ми збираємося провести детальний повторний огляд та підготувати його до транспортування. Бесі, переконайся, що рентген-відділення зробить копії всіх наших рентгенівських знімків. Трейсі, ми отримали наші рентгенівські знімки. Ми бачимо тут грудну клітку. Схоже, у нього з лівого боку є перелом ребер. Також є перелом вертлюжної западини, перелом тазу. Це підтверджує причину його крововтрати. Давайте отримаємо копії цих рентгенівських знімків, щоб ми могли відправити оригінали разом із ним до наступної лікарні. Доктор Брезел, привіт. Це Мак Бояр з лікарні Мері Вашингтон. У мене є пацієнт, якого потрібно передати вам. Йдеться про 18-річного чоловіка, який потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Машина в'їхала в дерево. Автомобіль отримав значні пошкодження, водій був непристебнутий. На місці події він не реагував. Що ми зробили? Ми інтубували його,
Але у нього патологічні дихальні шуми зліва, кілька переломів ребер, а також, здається, забій легенів. У нього кровотеча з рани на голові. Є відкритий перелом стегна. Ми його імобілізували. У нього перелом тазу. Ми зробили тухе бинтування. Він отримав 2 літри інфузії та 2 одиниці крові. Зараз його артеріальний тиск 110/50. Його серцебиття 110, і ми інтубували його з подачею 100% кисню з 98% сатурації. Думаю, його треба транспортувати повітрям. Отже, якщо ви зможете організувати відправку гелікоптера, це буде чудово. Я підготую пацієнта. Я надішлю деякі препарати крові та рентгенівські знімки. А тим часом я зроблю рентген його стегнової кістки та всього іншого. Ми не будемо зволікати з його трансфером. Є ще запитання? Немає питань. Велике спасибі.